Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Вася, Вась, мала вдома? Вась, це ти чи що? Вася! Анька, паразитка, а? Це я так і знала, що ти вдома. Ну і чого ти мовчиш? Ай, ще тільки ранній ранок, а вона вже напилася. Ай. А ну, давай, вставай. Аня. Аня. Господи. Аня? Аня? Київ. Вранці 22 листопада 76-го року у власній квартирі знайшли мертвою 30-річну Анну Ващенко. Молода жінка жила сама, працювала санітаркою в міській лікарні. У гостях у Анни часто бували галасливі компанії. Випивали. На перший погляд, усе було наче звичайне отруєння алкоголем. Та коли судмедексперт оглянула тіло, то висунула версію, що отруїли навмисно. При цьому можливість самогубства вона виключила відразу. Справою зайнявся слідчий обласної прокуратури Павло Герус. Коли слідчий прибув на місце події, там уже працювала опергрупа. Забирайте. Вітаю. Вітаю. Ну що, Марина Янівна? Дівчина померла від отруєння. Спиртним? А мене навіщо визвали? Та ні, не від спиртного. Судмедексперт пояснила, на слизовій і нігтях дівчини характерна синюшність. А таке буває тільки при отруєнні. Цианідом. Погоджуюсь з Мариною. У чарочці є осад, а також сліди помади, такі ж, як і убитої. І пальчики. Ну що, колеги, я побігла робити розтин. Дякую. Так. Випивала не одна. А на другій чарочці відбитки ретельно стерли. А на плясті чудові пальчики. Тут явно щось шукали. Але ось в чому справа. Каблучку з убитою не зняли. І гаманець у сумочці, а там гроші є. Отже, на побутове і на вбивство через п'янку не схоже. Що тоді? Ну, що тут брати? Не знаю, але явно не гроші. Подивіться, книжки стоять, їх ніхто не чіпав. Якщо б шукали гроші, то все б тут перерили. Убити вбив, а пограбувати часу забракло. Криміналіст вказав, що основний безлад у шафі, де загибла зберігала фотографії. Так, а може він знав, що шукати і де? Так, фотографії... дитячі. І шкільні віньєтки на місці. За 11 клас, за 3. Різниця між аматорським і студійним фото в 70-ті роки була ще настільки разючою, що громадяни намагалися відобразити найважливіші події життя у фотоательє. Весілля, демобілізація з армії, зустріч великої родини. Професійного фотографа рідко викликали. В основному до нього йшли. Події, пов'язані з народженням і дорослішанням дитини, намагалися відобразити на кожному етапі. Новонароджений, голенький і в найкрасивішому одязі. Однорічний, потім щороку до п'ятиріччя. Першокласник. У дитячому садку і школі колективні фото. Перший клас, третій, середня і старша школа, випускний.
Шкільна вінєтка – особливий жанр професійної фотографії. У ній усе важливо – фон, шрифти, форма портрета учнів і вчителів, овал, прямокутник, багатокутник, розташування кожного портрета по сусідству з учителями, в центрі або з краю, друзі і подруги поруч. Вінєтка – не просто фотографія. Це своєрідний документ, який додавався до свідоцтва про неповну середню освіту або атестата зрілості. Планшет з вінєткою вручався в урочистій обстановці, як правило, на останньому дзвонику. А за восьмий? Мам, знайти за восьмий клас. Добре, добре, зараз пошукаю. А за восьмий немає. О, тут іще фотографії. Шкільні. Компанія, хлопці, якась дівчина. А дамочка любила фотографуватися. О, а це що? За однією з шухляд криміналіст помітив чоловічу запонку, на ній англійські літери SL. Сілвард, якщо не помиляюся. Так, дуже дорога річ. Я такі тільки в кіно бачу. Імпортна. Тільки по блату можна дістати чи у перекупників. Так, нам не по кишені. Нам повезло. Запонку носили. На ній відбитки. І ниточка. Я думаю, її загубили недавно. Тут явно був якийсь франт. Треба опитати сусідів, дізнайся, хто до неї заходив. Угу. Хто це такий? Наш франт. Так, зрозуміло одне. Вона сама впустила вбивцю. У Аньки не квартира, а прохідний двір. І все ж таки, можливо, в неї були якісь друзі, приятелі. Та, хто їх знає, мелькали тут такі морди, шуміли. Я, крім Людки, її подружки, нікого більше не знаю. Але і вона тут давно не показувалася. А чоловіки в неї були? Чоловіки? Ні, ну я в її життя не лізла. Знаєте, але в цьому сенсі вона була порядна. Був у неї хлопець. Один момент. Почекайте, я допоможу. Ну все, тепер дуранку шукати будемо. О, я так розумію, ми в квартиру сьогодні не потрапили. А я так розумію, що сьогодні знов спокою не буде. Клавдія Петрівна, а ви своє вухо кладіть на подушку, а не до моїх дверей прикладаєте. Так не тільки спокій буде, а ще й сон побачите. Так ти ж! Ясно. Прізвище хлопця, ім'я знаєте? Откуда? А описати можете? По годах він такий, як Анька десь. А, ніякий, непримітний геть. Вони мені всі на одну морду. А сьогодні він приходив? Сьогодні? Ні, сьогодні його не бачила. Але сьогодні, мені здалося, приходив її відчим, Васька. Васька? Ага. А о котрій він прийшов? Ну, о котрій він прийшов, я не знаю. А от коли пішов, я якраз за покупками збиралася в магазин. Ну, так спускаюся, коли дивлюся, отако сходами, тьоп-тьоп-тьоп-тьоп, так, знаєте, солідно одягнений. Я йому, Васька, Васька! Ноль емоцій. Солідно одягнений. І ви впевнені, що це був він? Ну, його лисину я добре знаю. Я навіть подумала, і чого це він сьогодні приперся? Відтоді, як померла Аніна мама, я тут його жодного разу не бачила. Можливо, це наш франт. Хто? Нічого, нічого. Гарного дня. Ага, і вам. Ближче до вечора у слідчого на руках були результати судмедекспертизи. У крові жертви виявили наявність ціаністого калію. Його ж знайшли і в чарці, з якої пила Анна. Сыщики припустили, що до смерті жінки цілком міг бути причетний її відчим Василь Чернов. Його відбитки пальців збіглися з відбитками, залишеними на вхідних дверях та на пляшці з горілкою, яку пила Анна напередодні своєї загибелі. Ну що? Ось результати експертизи, які підтверджують, що саме ви були в квартирі убитої, і саме ваші пальчики на пляшці, яку ми знайшли у цій квартирі. Що скажете? Так, я був у її квартирі.
Але я не знав, що Аня мертва. За словами відчима, коли він побачив на дивані Анну, то подумав, що падчерка п'яна. Ах, ти ж. А ваші пальчики на пляшці звідки? Не знаю. Я пляшку до рук не брав. Не знаю. У Києві у власній квартирі виявили мертвою 30-річну Анну Ващенко. Її отруїли. У крові знайшли сліди ціаністого калію. А в квартирі убитої пляшку горілки, келих зі слідами отрути і чоловічу англійську запонку. Сусідка розповіла, у день смерті Анни бачила біля її квартири відчима Василя Чернова. Чоловіка затримали. Його відбитки пальців співпали з відбитками на пляшці горілки, з якої Анна пила перед смертю. Чернов зізнається, що заходив до квартири падчерки, але стверджує, пляшку із собою не приносив і з Анною не розмовляв. А хто знає? Товариші громадяни, та не брав я гріх на душу. Я ж Аню як рідну дочку виховував. Ну що ж я, та й навіщо? А приходили навіщо? І що винесли з квартири? Та не виносив я нічого. Я приніс прикраси матері Аніної, приніс. Там пару сережок, комплект смарагдовий. Цікаво виходить. Рік тому померла ваша дружина, і через рік ви вирішили віддати прикраси саме в день вбивства, так? До чого тут це? Це ніяк не пов'язано. Просто Аня останнім часом приходила до мене, вимагала повернути, дістала. Ну що ти там знов шукаєш? Тобі все мало. Квартира твоя, меблі твої, речі. Я ж коли йшов, нічого з собою не взяв. Подивись, як я живу. Ага, нічого. А золото матері хіба не ти прихопив, як свою валізку пакував? Зупинись. Скільки там того золота? До того ж комплект я твоїй матері подарував. Не віддам. Це пам'ять. Ось, візьми. Все. Мама мені обіцяла це на весілля. Яке весілля? З ким? Ну, подивись на себе. Добре, що вона не бачить, як ти п'єш. Так є в кого? Мамка сама хильнути любила. Да й ти з нею закладав. Золото поверни. По-доброму поверни. Бо Вітька прийде, всі кістки тобі переламає. То хай приходить. Я, може, й не повертав би золото, але вона таки прислала цього свого Вітю. Я думав, алкаш, а він інтелігентний. Перед тим, як прийти, зателефонував. Алло. За словами відчима, чоловік, який йому дзвонив, представився однокласником Анни. Сказав, що живе з його дочкою. Попросив про зустріч. Ну, приходь. Поговоримо. Потім і сам прийшов. 200 карбованців приніс, пляшку. Ми ще посиділи, випили за вдалу угоду. Прізвище однокласника, адреса, де живе? То звідки я знаю? Ви нічого не знаєте про нареченого Ані? Ви ж виховували як доньку. То що? Аня доросла була. Я в її особисте життя не втручався. Ну, добре. Він прийшов, дав вам 200 карбованців. Чому ви через нього не передали прикраси? Та я й хотів! А він каже, самі принесіть. Ані приємно буде.
каже, вшануйте, підіть на зустріч, будемо спілкуватися як родичі. Так, чекайте. То це ж він. Це ж виходить, що... Що виходить? Виходить, от гад, він же час знав, точний час, каже, приходьте о 10:30, не спізнюйтесь. Підстава, падлюка. Це ж він мене підставив. Гарна історія, але от всі докази проти вас. Конвойний. Та це не я. Це не я. І пляшку я до рук не брав. Ну я, якби і брав, то самі подумайте. Ну хіба в мене мізків не вистачило б протерти її, ну? Розгубились. Не кожного дня людину вбиваєте. Розгубились. Та якби ж... Та якби, якби. На бороді б виросли гриби. От. Єгоре, а дай на мені ту шкільну віндітку. Навіщо? Якщо Чернов не бреше, то ми швидко цього Віктора знайдемо. У шкільній віньєтці Анни Ващенко за 11 клас серед однокласників дійсно був хлопець на ім'я Віктор. Прізвище – Охрименко. Про нього навели довідки. Після закінчення школи Віктор 2 роки відслужив в армії у Сумській області. Повернувся до Києва, одружився, але шлюб через півроку розпався. Після невдалого одруження Охрименко вирішив зайнятися освітою. Закінчив механіко-технологічний факультет Київського політеху і дуже швидко знайшов роботу інженера в теплоелектроцентралі. Міліція, а не розбираєтесь. Віктор Охрименко в 4-й квартирі живе. Ану, тихіше музику. Не сама тут живеш. Немає порядку. За всім треба стежити. Відчиняй, до тебе міліція. Дякую вам. Вбили Анну Ващенко. Як вбили? Дозвольте. Віктор не знав про загибель Анни. Йому знадобився час, щоб опанувати себе. Та коли оперативник запитав про зустріч з відчимом Анни, хлопець став усе заперечувати. Дурня це все. Не ходив я до відчима, ми з ним навіть не знайомі. Бреше він. Ну, хтось з вас точно бреше. У мене ось яке питання. Чому через стільки років ви до Анни женихатися ходили? Так я у неї закоханий був з 5-го класу. Вона мене все відчувала. Аж тут зустрілися, вона вже доросла, я закрутилася. За словами Віктора, він зіштовхнувся з Анною у березні біля одного ресторану. Вітя! Привіт. Привіт. А що ти тут робиш? А ми тут зійшли з роботи і... Привіт. Привіт. Я одружитися хотів. А де ви були вчора вранці? Це я усьому винен. Залишив її саму на цілий тиждень. Там на роботі навалилося всіляке. Труби, ремонт, сезон, як завжди. Збираєтесь? А це навіщо? Поїдемо у відділок, зустрінемось з відчимом, з'ясуємо, хто з вас бреше. Ну, добре. Того ж дня в кабінеті слідчого провели впізнання. Обличчям до наших понятих ось тут. Ось тут вставайте. Це всі? Так. Немає його серед них. Як немає? Ви впевнені? Я ще з розуму не вижив. Немає його тут. Тобто, жоден з них. Підпишіть. Підпишіть, будь ласка. Вам доведеться підійти до наших художників і разом з ними створити фоторобот. Єгор вас проведе. Так. Дякую, ви вільні. Жоден з них. Прошу, присядьте, а ви вільні, дякую.
Ну що, почнемо спочатку? Де ви були у день вбивства і хто може це підтвердити? Хлопці з бригади можуть. Прізвище, імена, адреси хлопців. Сейщики перевірили алібі Віктора. В час вбивства Анни він був на роботі. Це підтвердили його колеги. А ось хлопець, який, за словами Вітчима, видав себе за Віктора. Коли фоторобот потрапив до рук слідчого, той показав його Охрименку. Герус припустив, якщо незнайомець видав себе за нього, можливо, вони знають один одного. Ну, ніби схоже на того типа біля ресторану, з яким Аня сварилася і вам розповідав. За словами Віктора, він гарно роздивився незнайомця. Класниця наче. Зараз. Аня, Анюта, Ващенко, стій! Так, точно, це він. Ви не знаєте, у нього були стосунки з Анною? Не знаю. Може, і були. Він такий... Який? Ну, такий... Який? Ну, шмотки модні, фірмові. Я розпитував у Ані. Вона сказала, забудь. Про що вони говорили? Чули? Ні. Ви знаєте що? Ви цей портрет Людці покажіть. Це подруга Ані. Вона вам точно скаже, хто він. Прізвище, адреса Людки. Коли Віктор вийшов, слідчий ще раз уважно подивився на фоторобот. Йому здалося, що він десь уже бачив це обличчя. Єгор, а де ті фото, що ми в квартирі знайшли? Пам'ятаєш, в конверті були? О, у мене. Ось. А що? Та здається мені, що я бачив його на одному зі знімків. Слідчий виявився правим. На одній з фотографій поряд із загиблою був старшокласник, схожий на зображеного на фотороботі. Ну, це ж він. Начебто схожий. Так, я і Мілка. 60-й рік. Мілка – це Людмила? Так, треба знайти цю Людмилу і якомога скоріше. Подивіться, ви пізнаєте цю людину? Людмила Віценко працювала медсестрою в одній престижній клініці міста – лікарні 4-го головного управління Міністерства охорони здоров'я УРСР. Сищики застали її, коли дівчина після чергування йшла додому. Та наче ні. А ось гляньте, це ж він. Ось Аня, а ось ви. Так, так, я пам'ятаю цю фотографію. Ми, здається, там з цим хлопцем познайомилися. Ну, Анька познайомилася, але це на жабі. Кіно і танці – найдемократичніші масові розваги молоді. Ресторан вимагав грошей, театр – ошатний одяг. На танці і в кіно можна було прийти в чому завгодно. І великих витрат на відвідання таких місць не потрібно. У Києві один з найпопулярніших танцмайданчиків був у Піонерському парку на схилах Дніпра. Славнозвісна «Жаба». А вхід – 30 копійок. Усі знали, на «Жабу» сімейні пари не ходять. Закохані теж шукають інші місця. «Жаба» для тих, хто хоче познайомитися. Тут звучала музика у виконанні міських оркестрів, яких ближче до вечора змінював вокально-інструментальний ансамбль. У перервах – зарубіжні пісні з колонок. Подейкують, що назва «Жаба» з'явилася не просто так. Сцена, де грали музиканти, була схожа на половинку черепашки, а ще більше – на широко відкритий жаб'ячий рот. Звідси і «Жаба». Прожектори з обох сторін були схожі на очі, а круглий танцмайданчик, поплетений диким зеленим виноградом, нагадував форму і колір жаби. А ще кажуть, частими гостями на жабі були курсанти Київського військово-морського училища, які в курсантській морській формі, стрибаючи як жаби, завзято витанцьовували навприсядки знамените яблучко. А ви не пам'ятаєте, вони зустрічалися? Та я не пам'ятаю. І Анька через 3 місяці кудись поїхала, навіть у школі не з'являлася. А в якому це було класі? В 8-му. Слідчий згадав, що серед фотографій Анни не було віньєтки, яку вручали при отриманні неповної середньої освіти. А куди поїхала? До тітки якоїсь. Та дуже хворіла, а мама Ані не могла залишити роботу. От і відправила її доглядати хвору. Ну, якщо це все, я побіжу, бо цілу добу на ногах і спати хочу, сил нема. Ще на хвилинку вас затримуємо. Покажи фото.
подивіться на ці фотографії. Ви когось пізнаєте? А ця фотографія у вас звідки? Це ми у Ані вдома знайшли. А до Ані вона як потрапила? А чому ви питаєте? Цю дівчинку на початку весни у цій лікарні оперували. Я ще звернула на неї увагу, вона мені Аньку дуже нагадувала. Батьки у неї ще такі непрості, поважні люди. Я, до речі, Анці про неї розказувала. Чому? Ну, знаєте, є така штука типаж. От Анька у дитинстві один в один. Так, давай закругляйся, а то крутися біля дзеркала, наче Софі Лорен. Сідай пить чай. Я пам'ятаю цю фотографію, це ж ти? Так. Знайшла серед речей, вирішила повісити, настрій підіймає. Слухай, а ти віриш, що є двійники? Хто? Ну, люди, які не родичі, але схожі, як дві краплі води. Людмила розказала подрузі, що зустріла в лікарні дівчинку дуже схожу на неї. Волосся пряме, русяве, ніс, родимка на щоці, ну все як у тебе. Правда? Угу. Цікава історія. І що було далі? Та ну що, нічого. Почала розпитувати про дівчинку, про її батьків. Якби мого двійника знайшли, мені б теж було цікаво. А прізвище дівчинки пам'ятаєте? Ні, я не пам'ятаю. Ну, якщо треба, можу підняти записи. Так, було б дуже добре. І якщо можна, сьогодні. Типаж. Після зустрічі з Людмилою сищики почали наводити довідки і з'ясували, що ніякої тітки у загиблої Анни не було. Тож де вона була протягом 8 класу, не зрозуміло. Певні припущення у слідчого Геруса з'явилися, але він не поспішав їх висловлювати. На прохання сищиків Людмила підняла лікарняні записи. На фотографії, яку виявили у квартирі вбитої, 15-річна Антоніна Дубинська. Батьки-дипломати тривалий час мешкали на вулиці Свердлова, 5. А ось на цьому знімку 16-річний Костянтин Дубинський, старший син у сім'ї дипломатів. Нині 30-річний випускник вищої партійної школи, військовий аташе. І він дуже схожий на незнайомця, що приходив до відчима загиблої. Все почало складатися в одне ціле, коли слідчий провів нехитрий підрахунок. Тоня народилася саме тоді, коли Анна після 8 класу поїхала доглядати хвору тітку. А ще скажіть, у вас навчалась така дівчинка Анна Ващенко? Анна Ващенко? Сідайте, будь ласка. Дякую. Я тут більше 30 років працюю і про таку ніколи не чула. Угу. А Костянтин Дубинський? А, Костю я добре знаю. Тепер тут навчається його сестра, Тонечка. Відмінниця. Сестра? Вона? О, вона. А звідки у вас це фото? А, так... Вчителька повідомила, що ця фотографія висіла у них на учнівській дошці пошани. Весною хтось її украв. Мабуть, хлопці. Хлопці. То наш красуня. Бачите, я ще нумерувала. Сестра, значить. Цікаво. А щось трапилося? Ні-ні, все добре. Дякую, гарного дня. Павло Арсенійович, вітаю, розмова є. Зранку був в школі, де навчалась Анна. Хотів дізнатися, чому вона 8 клас пропустила, а там старі педагоги вже не працюють, а нові нічого не знають. А от у школі в Дубинського я дізнався дещо цікаве. Щойно звідти поговорив з однією вчителькою. Вона сказала, що зараз в цій школі навчається його сестра. Тоня Дубинська. Сестра? Виходить. Ви праві на всі 100. Тоня – дочка Анни. І Анна вкрала цю фотографію в школі. Чорт. Надіюся, ми праві. І цей Дубинський їй зовсім не брат. Я думаю, вона його шантажувала. Можливо, він вбивця? Ну, не знаю, але він точно причетний. Так, ходімо. Нам потрібна постанова на обшук і взяти з собою Лева Борисовича і до нього. Так. Тоня Дубинська? Добрий день, так. Ми до Кості, він вдома? Так, так, зараз покличу. Знайди понятих. Костік, до тебе прийшли. Ага, 2 хвилини. Проходьте, проходьте. Дякую.
Я тут постою. Добрий день. Добрий день, а ви хто? Слідчий прокуратури Павло Арсеньович Герос. Криміналіст Троїцький. Ви Костянтин Дубинський. Так, а що вам від мене потрібно? Скажіть, а ви знаєте Анну Ващенко? Ні, вперше раз чую. А де ви були 22 листопада з 9 до 11 ранку? А що, власне, відбувається? Поняття готові. Ім'я Василь Чернов. Вам про щось говорить? Ні про що не говорить. Дивно. А він каже, що ви приходили до нього декілька днів тому. Ще й пляшку на двох роздавили. Ось постанова на обшуку. Знайомтесь. Ну що, заводьте, понятих. Поняті. Починайте. Заходьте. Спостерігайте все, що буде відбуватися. Та ви що, подуріли тут усі? Я не дам них спорити у цій квартирі. Ви хоч знаєте, до кого прийшли? Зараз Микиченка наберу, він від вас мокрого місця не залишить. Є, Павло Арсенійович. Друга запинка. І сорочка шовкова. Ну що ж ви так, Костянтин Петрович? Треба якось простіше одягатися. Так би мовити, демократичніше. Розпишіться. Ну добре, подзвоните з прокуратури. Я два рази не повторюю. У Києві у власній квартирі виявили мертвою 30-річну Анну Ващенко. Її отруїли. У крові знайшли сліди ціаністого калію. А в квартирі убитої пляшку горілки, келих зі слідами отрути і чоловічу англійську запонку. Слідство з'ясовує, за кілька днів до трагедії до відчима Анни приходив молодий чоловік. Він попросив повернути жінці золоті прикраси її покійної матері та принести їх у визначений час. Особу чоловіка встановили. Ним виявився Костянтин Дубинський, військовий аташе. Ще у школі Анна з ним зустрічалася. Сищики припускають, що Дубинський може бути причетним до злочину. Під час обшуку в його оселі знаходять таку саму англійську запонку, як і у квартирі Анни. Запонка, знайдена під час обшуку у Костянтина Дубинського, була парою до тієї, яку виявили у квартирі вбитої. Такі ж зношення, такі потертості давали змогу припустити, що це комплект. Шовкова нитка, яка зачепилася за дорогу англійську прикрасу, була від сорочки, яку знайшли в шафі у Дубинського. На ній криміналіст виявив ледь помітні сліди від губної помади. Упізнав хлопця і відчим вбитої. Павло Арсеньовичу, у нас достатньо доказів, щоб посадити його надовго. Більше, ніж достатньо. Ти знаєш, я думаю, у них з Анною була якась таємниця. Але потім з часом вона просто не захотіла мовчати, почала проявляти активність. А, це та таємниця, що Тоня йому не сестра, а їх з Анею донька. Ну, секрет так собі. Ну, я не знаю, як ти, але я б в його ситуації не мовчав би, а почав би давати щиросердні зізнання. Він просто не знає, що мене вели довідки. Що він подав заяву до РАХСу, і його майбутній тесть – дуже поважна людина. А для таких людей репутація – перш за все. Павло Арсеньович, у нас телефон працює? Зранку працював. Працює? А чому ніхто не телефонує, не визволяє нашого Костю? Ай-яй-яй-яй. Ну та що? Як було насправді? Анна хотіла повернути свою доньку чи просто шантажувала?
І одне, і інше. Ми ж малі були, тоді нічого не розуміли. Для нас це були забавки. Забавки. А аборт зробити – ні? Коли вона сказала про вагітність, строк був вже ого який. Було пізно робити аборт. І що вона? Вона не мені сказала. Вона матері все вивалила, та написала на мене заяву. Нібито я. І тут втрутилися батьки і все вирішили. Ну як вирішили? Просто заплатили і все. Угу. Я подробиць не знаю. Мене одразу у Суворівський відправили. А самі поїхали за кордон. І вже потім, коли ми зустрілися, у мене вже підростала сестра. Я здогадувався, що це моя донька. Але я й думати про це все забув. А тут Анька з'явилася і почала погрожувати. Ти мене обманув! Сказав, що дитина померла, вона жива! Тихо ти! Спочатку доведи, що це твоя донька. Тоні недавно зробила операцію. Звідки знаєш, як її звати? Ось що в мене є. Звідки фото? Ти ще думаєш, я взагалі дурна? Тихо! Вибачте, ну куди мені до вас? Але я здогадалася і фотографію дістала. Моя копія, га? Не лізь у цю справу. Костя, я просто хочу з нею побачитися і поговорити. Ти знаєш, хто мої батьки? Владнали один раз, владнають і вдруге. Ви всі ще пошкодуєте, що вкрали в мене дитину. Треба було одразу до батька звернутися. А потім у вересні вона приперлася до мене додому. Це добре, що Тоні не було. За словами Кості, Анна якимось чином дізналася про майбутнє одруження і про майбутнього тестя, який займав посаду завідувача кафедри вищої партійної школи при Центральному комітеті КПУ. От я піду до твоєї нареченої. Або зразу до тестя. І все йому видам, як на духу. Ти думаєш, мені ніхто не повірить? А давай перевіримо. Не поможе. Почну листи писати. Слухай, у моєї сім'ї зв'язки. І тобі дуже швидко заткнуть рота. Ти будеш сильно шкодувати. Подивимося, хто більше пошкодує. Чого тобі треба? Поверни мою доньку. І тоді я зрозумів, що вона не зупиниться. Ніхто не повинен був про це знати, ну це зрозуміло, особливо тесть. Від нього залежить моє майбутнє. А про золото і про відчима звідки ви дізналися? Ну, Анька сама мені розказала. Я ж запросив її до себе в квартиру по-людськи поговорити, а вона... Ех, Костя, та якби я знала, що моя дівчинка жива, може, і в мене життя інакше б склалося. Може, і в нас десь щось вийшло? Куди вже там? Ще не пізно. Я Тоню заберу. Аня, і як ти збираєшся її виховувати? Вона ж до 10 років за кордоном жила. Придумаю. Наливай. Смачна зараза. Як ти його назвав? Арманьяк. Мені Вітька поможе. Пам'ятаєш Вітьку, мого однокласника? Хоча звідки тобі його знати? Золото матері продам. Тільки у відчима його заберу і продам.
Він поки що не хоче віддавати. Але я наполеглива. Тобто Аня вам сама підказала? Переконати принести золото в обумовлений час і тим самим відвести від себе підозру. Він купився навіть раніше, ніж я сподівався. Як домовлялися? 200. З вами приємно мати справу. Я ж не з пустими руками. О! Холодненько. Ну що ж, я за чарочками. Поки відчим на кілька хвилин відлучився на кухню, Костя прибрав принесену пляшку з відбитками відчима і замінив її на іншу. Таку ж саму. А ось і я. Я все прорахував. Відчим із золотом повинен був прийти якраз о 10:30. Але я думав, що їй стане погано, і вона просто засне. А вона почала рватися з будинку. За Тоню. Дякую тобі, що все в нас так добре закінчилося. І тобі дякую. Щось мені погано. Виклич швидку. Коли Анна зрозуміла, що її отруїли, намагалася врятуватись, але було надто пізно. Дубинський поспішав, але фотографію Тоні знайти так і не зміг. Якби не ця клята запинка і не фотографія Тоні, чорта з два ви б мене розкусили. Запинка. Так. Але ми б все одно до вас докопалися. Як? Ну, по-перше, від чим. А по-друге, він дітки за 8 клас. Її не було. Цього було б достатньо. До речі, ці фотографії лежали у вас під самісіньким носом. За вбивство Анни Ващенко Костянтин Дубинський отримав 6 років позбавлення волі. Винесенню мінімального терміну, ймовірно, сприяли зв'язки батька. Правда, ні про яке одруження мови вже не могло бути. Як і про кар'єру. Залишити у таємниці від Тоні всю цю історію не вдалося. Після закінчення 10 класу дівчина порвала усі стосунки з сім'єю, в якій виховувалася. Поїхала в Ленінград, закінчила університет, тривалий час працювала гідом в Ермітажі. Віктор Охрименко, однокласник Анни, через 3 роки одружився на жінці старшій за нього на 8 років. Помер зовсім недавно. До останнього доглядав за могилою своєї однокласниці Анни Ващенко.